Ще один законопроект, який на розгляді депутатів – мобілізація засуджених. Парламент уже ухвалив цей документ у першому читанні, і він дає можливість добровільної участі в'язнів у бойових діях. Водночас зазначено, що таке право матимуть лише ті, хто відбуває покарання за незначні злочини. Засуджені за злочини проти основ нацбезпеки, зґвалтування та умисне вбивство такого права не матимуть. Яку процедуру необхідно буде пройти ув'язненим у разі ухвалення законопроекту, щоб потрапити на фронт? Поговоримо про це із народною депутаткою від фракції «Слуга народу» Оленою Шуляк. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, доброго дня! І для початку, а що стало головним аргументом для залучення засуджених до мобілізації? Цей законопроект, про який ми сьогодні з вами говоримо, він розроблявся спільно з представниками Міністерства юстиції, з представниками Міністерства оборони, Генерального штабу, нашого профільного комітету з правоохоронної діяльності і групою народних депутатів, які стали співавторами цього законопроекту. Ми розуміємо, що сьогодні немає таких популярних рішень, які би подобалися всім, тому саме мобілізація засуджених, воно підпадає під категорію таких не дуже популярних рішень. Такі норми цього законопроекту, вони дискутуються навіть при ухваленні в першому читанні в сесійній залі. Зараз, коли законопроект пройшов перше читання і готується до другого, ми не виключаємо, що будуть ще певні правки, які будуть розглядатися і правоохоронним комітетом, і вже потім будуть голосуватися відповідно в сесійній залі. Законопроект передбачає, що засуджені можуть виявити бажання своє, якщо вони підпадають під низку категорій. Перш за все, вони будуть проходити медичний огляд. Двічі такий огляд буде відбуватися. Перший раз безпосередньо в місці, де вони відбувають таке покарання, а другий раз уже при проходженні ВЛК. Всі засуджені, які виявили бажання бути мобілізованими і захищати країну, вони також обов'язково будуть проходити психологічну експертизу. Обов'язково також потрібно буде згода командира військової частини, який буде розглядати можливість залучення такого засудженого до служби в Збройних силах України. І після того, як будуть зібрані всі необхідні документи, це і заява засудженого, і згода військової частини і всі медичні довідки. Після того суд буде розглядати рішення такого засудженого і вже буде приймати відповідне рішення про те, чи може така людина підписати контракт і бути умовно достроково звільненим. Звичайно, будуть винятки, ви про них вже зазначили, не зможуть підписати контракти, бути мобілізованими ці люди, які зробили злочини проти основ національної безпеки, не зможуть бути долучені до служби люди, які є колаборантами, які здійснили вбивства, інші тяжкі злочини, як сексуальне насильство тощо. На сьогодні ми чудово розуміємо, що за такими засудженими, які будуть проходити службу, потрібно буде здійснювати певний адміністративний нагляд. Такий нагляд будуть здійснювати безпосередньо в частинах командири таких частин. Такі засуджені будуть знаходитись на спеціальному військовому обліку. Звичайно, і підвищується кримінальна відповідальність, наприклад, якщо такий засуджений вже підписав контракт, але, наприклад, вирішив піти з поля бою, тому для них буде підвищена кримінальна відповідальність. І також хочу зазначити, що всі засуджені, вони будуть служити в окремих спецрозділах або в окремих військових частинах, вони не будуть знаходитись всі разом з нашими військовослужбовцями. Ми розуміємо, що говоримо про потенціал, скільки можна порахувати таких людей на сьогодні, які зможуть долучитися до оборони нашої держави. За даними Міністерства юстиції, це можуть бути тисячі людей, тому ми б хотіли би використати таку можливість для того, щоб всі сили були якраз зібрані для того, щоб ми здобули якнайшвидше нашу перемогу. Кілька уточнень маю до вас. Тобто, якщо командир не даватиме згоди, то такого засудженого не зможуть призвати саме до цієї частини. Тобто є право в командира відмовитися. Так. І друге, ви сказали, так, що правильно є. Прошу.
Є добровільна згода. З одного боку, таку згоду служити дає сам засуджений, але цієї згоди буде недостатньо. Потрібна обов'язкова згода військової частини, командира військової частини, який буде згоден взяти саме цього конкретного засудженого до служби в окремому підрозділі або в окремій військовій частині для виконання бойових завдань. На який ефект парламент очікує від ухвалення і дії цього закону? Ми сподіваємося, що це нам дасть змогу мобілізувати тисячі засуджених, які зможуть також допомагати нашим військовослужбовцям наближати перемогу. І тоді поговоримо. Ви сказали, що це будуть окремі підрозділи, тобто не змішуватимуть їх з бойовими підрозділами, які от нині на фронті. Я правильно розумію? Так, це дуже довго обговорювалося і з Генеральним штабом, і з представниками Міністерства оборони, з Міністерством юстиції. Було прийнято рішення, що засуджені зможуть служити в окремих спеціалізованих частинах або в окремих спеціалізованих підрозділах, і вони не будуть змішані з військовослужбовцями, які на сьогодні проходять службу і захищають нашу країну. Тоді в мене питання, а як буде організовано процес підготовки засуджених до участі у воєнних діях? Чи прописано це у законопроєкті? В законопроєкті є посилання на певні речі, які потрібно буде ще затвердити на рівні Міністерства оборони, Міністерства юстиції і Міністерства внутрішніх справ, тому що законопроєкт він дає таку загальну законодавчу рамку, а певні інструкції, накази, вони будуть прописані іншими нормативними документами. А в законопроєкті також зазначено, що Національна гвардія буде допомагати доставляти таких засуджених, які вже пройшли всі процедури, які вже отримали рішення суду, то саме Національна гвардія буде їх доставляти і до ТЦК, потім буде укладатися відповідні контракти і буде доставляти їх у відповідну військову частину. Пані Олена, а от на які очікуєте соціальні наслідки від ухвалення цього законопроекту? Я вже говорила про те, що на сьогодні немає популярних рішень, немає таких рішень, які б визивали такий позитивне сприйняття у суспільства на 100%. Тому на сьогодні ми, розуміючи всю складність ситуації і на фронті в тому числі, ми вимушені приймати такі досить інколи незвичні рішення. Але я повторюсь, для нас, для всіх сьогодні є одне перше пріоритетне завдання – це перемога на фронті, перемога нашої країни, перемога нашої держави. І на завершення, як законопроект корелюється з національним та міжнародним правом, зокрема щодо прав людини та поводження з засудженими? Чи тут головне те, що вони добровільно можуть тільки виявляти бажання служити, їх не змушуватимуть? І чи є взагалі приклади інших країн, які засвідчують ефективність такого підходу? Я думаю, що основне те, що викладено в законопроєкті, це добровільність прийняття рішення, добровільність підписання такого контракту. Ніхто не буде примусово мобілізувати, ніхто не буде створювати якісь такі насильницькі загони, які потім будуть використані при захисті держави. Це виключно добровільні засади. І це точно не порушує ні жодне, ні національне, ні міжнародне законодавство. Я повторюсь, Міністерство юстиції, воно дуже так педантично підходило до допомоги при виписанні всіх норм цього законопроекту, тому точно законодавство, яке стосується прав людини, в ньому не порушено. Пані Олена, дякую за ваш час і за роз'яснення в нашому ефірі. Це була Олена Шуляк, народна депутатка, голова Комітету Верховної Ради із питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.